Сьогодні, ви знаєте, після підписання асоціації по угоди про асоціацію з Європейським Союзом, враховуючи ту ситуацію фінансову, економічну в країні, ми можемо говорити про те, що співпраця з нашими європейськими партнерами, вона для міста критично необхідна. Я відвідав два наших партнерських міста. Відвідав Клагенфурт і відвідав Вольфсберг. Попередньо ми домовилися про наступні кроки. Так, до прикладу, з Вольфсбергом ми готові відпрацьовувати спільно впровадження системи електронного врядування в місті Чернівці. Колись ми вже разом з ними створювали одну з перших в Україні громадських приймальень за кошти Європейського Союзу. Сьогодні будемо відпрацьовувати цей проект. Крім того, через місяць до Клагенфурта поїде наша делегація представників водоканалу для того, щоб на місці ознайомитися, як працюють системи водоочистки, системи водопостачання в розвинутих країнах, скажімо так. Крім того, є багато таких попередніх розмов і в галузі транспорту, і в галузі реконструкції системи освітлення міста Чернівці. Це те, де ми можемо співпрацювати з нашими партнерами. Мова йде про те, що Європейський Союз фінансує проекти транскордонної співпраці. Ми на сьогоднішній день поки що Чернівці приймаємо дуже пасивну участь. І ті проекти, які у нас є, вони дійсно цікаві, але, на жаль, не такі масштабні, як в наших, як в інших містах, які більш тісно працюють з Європейським Союзом, таких як Львів, Вінниця, де в інфраструктуру міста залучаються десятки мільйонів євро коштів структурних фондів Європейського Союзу. От, власне кажучи, починаємо таку роботу з нашими партнерами, бачимо розуміння, бачимо бажання, бачимо підтримку і сподіваємося на результати.